Бандити широкого профілю. У Нікополі поліція спіймала представників угруповання «Біле братство» та правоохоронців, які їх прикривали. Затримані займалися вбивствами на замовлення, рейдерськими захопленнями, шантажем та наркоторгівлею. Злочинці діяли в різних регіонах країни. Угруповання налічувало близько 30 учасників. Його керівник родом з Нікополя налагодив справжній регіональний наркотрафік. Люди з «Білого братства» виготовляли, реалізовували та тримали під контролем обіг психотропів. Що стосується наркобізнесу, то в цьому питанні злочинна організація не скупилася на асортимент. Це і марихуана, і опіоцетильований, метамфетамін та амфетамін. Об'єми збуту товару були вражаючими. Приміром, довірена особа, права рука лідера злочинної організації і головний розподільник метамфетаміну лише за тиждень збував цієї психотропної речовини до 1000 грам. При цьому 32-річний зловмисник завжди мав при собі зброю. Про це знала місцева поліція, однак не реагувала, бо ключові фігури отримували хабарі. Під час спецоперації правоохоронці провели понад півсотні обшуків. У фігурантів справи вилучили наркотики, оргтехніку, готівку у різній валюті та цілий арсенал зброї. Зараз усі затримані перебувають під вартою. Найближчим часом суд обере їм запобіжний захід.